90 метр uzunlukta ve 18 metr kenglikte olgan Kırım Tatar bayrağını Kiev'nin Abolonyalısında gayradan tıklediler. Onlar insan kızgın güneş altında boya ve fırçalarının çalıştı. Hatta 1,5 saatlik teneffüs bile berildi. 150 litre boya yetişmedi. Aksiya teşkilatçılarının bildirgenine göre 1340 kvadrat metrlik Kırım Tatar bayrağı Tamır Halklara Kunуне bağışlangandır. Минулому році цього заходу не було, оскільки нам було всім не до фарбування прапору. А в цьому році ми вирішили поновити традицію, незважаючи ні на що. У нас в країні війна зараз, і хлопці виборюють наше право на те, щоб ми могли залишатися собою. Здесь нанесен наш крымско-татарский флаг. Я думаю, это точка доступа к нашим ценностям, и это показывает наше единство именно с украинским народом. Чему я говорил про военных? Тому що вони виборюють наше право мати свій стяг, мати свою державність і мати свою культуру. Якщо не буде сильного тилу, не буде за що хлопцям виборювати Україну. Я дуже радий, що багато молодих людей саме з осередку «За молодіжки Крим» долучилися сьогодні до цієї акції, події. І ми цю тему будемо культивувати серед молоді і далі. Tedbir teşkilatçıları emin Dnepr yanındaki bu bayrak Kırım kaytarılığı için mücadele etken tek Kırım Tatarlarını degilde Ukraynlilerini de özüne çekken bir yer olacaktır. Я впевнений, коли ми всі повернемося до звільненого Криму, це тут залишиться не просто так, як зараз, а воно буде весь час тут відновлюватися. Можливо, тут ще будуть якісь інші проєкти, можливо, якісь арт-виставки, концерти, але це вже зі звільненим Кримом. Це буде місто, де буде збиратися кримсько-татарська спільнота, інші люди, які пов'язані з Кримом. І не лише мешканці Криму, але наші співгромадяни, українці, також, які ми люблять Крим і всі роблять для того, щоб його як можна скоріше звільнити. Aksiya iştirakçilerine lezzetli bahşiş ise Kırım Tatar pilavı oldu. Da birkaç gün evvelsi memleketni aşatamız lehasının gönüllüleri Marganets kasabasının yerli sakinlerine pilav dağıtaydı. Şimdi ise Xerson istikametinden evvel Abolonyalısında Kırım Tatar bayrağını gayradan tıklegen işkir semeddeşlerini doyurmağa da yetiştirdiler. Я завжди кажу, ця війна почалася з Криму і повинна закінчитися звільненим Кримом. Наш проєкт «Годуємо країну» приєднався до ініціативи Меджлісу кримськотатарського народу. Сьогодні ми тут разом оновили прапор кримських татар. Наша боротьба продовжується, ми обов'язково переможемо разом до перемоги.